На продовження інформаційного блоку у нас актуальне інтерв'ю. Ще раз вітаю наших глядачів. У студії Вадим Івченко. Він народний депутат України від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» і заступник керівника партії. Доброго вечора нашому гостю. Давайте розпочнемо з теми про гральний бізнес. Нещодавно підписаний закон президентом. Лідерка вашої партії заявила про те, що готується позов до суду щодо відміни або зміни. А чому і яке рішення суду може бути, на вашу думку? По-перше, це не ті закони, які сьогодні потребує країна приймати так в турборежимі. Це перше. Друге, ви знаєте, потрібно подумати, як підняти рівень можливості людей, купівельної спроможності людей, рівень заробітних плат, залучені інвестиції. Про це потрібно приймати закон. А ми приймаємо закони, коли українці мають прийти тепер в ці гральні зали і програти останнє, що в них є. У нас не такі багаті українці, щоб приходити і втрачати по 40 мільярдів. Бо те, що було написано в пояснювальній записці закону, що цей закон принесе в бюджет 4 мільярди. Звідки? Звідки? Від програшів українців. 20% від програшів українців підуть безпосередньо як податки в там, центральний бюджет або там, місцевий бюджет. А це означає, що українці втратять 40 мільярдів. Чому ми звернулися до суду? Досить просто. Було порушено багато норм безпосередньо під час розгляду даного законопроекту. Це раз. І друге, законопроект в третьому читанні, вже коли техніко-юридичне управління працювало, вони не мали права виправляти ті речі, які, скажімо, були прописані під час другого читання, які вийшли з комітету. Що це означає? Це означає, що ці технічні моменти під час прийняття закону ми і будемо оспорювати безпосередньо в суді. А глобально, звичайно, ми б'ємося за те, щоб гральний бізнес не зайшов в наші родини, в сім'ї, і більшість людей, які фактично, ми не знаємо скільки їх, які склонні до лудоманії, почали втрачати кошти і почали рушитися, скажімо, наші сім'ї, родинні стосунки і так далі. Тому для нас важливо, щоб українці зрозуміли. І останнє, що ми будемо просити, після виборів ми будемо просити кожний орган місцевої влади, об'єднаних територіальних громад, у нас всього буде 1600 тепер, разом з містами, мається на увазі, як об'єднані громади, що вони приймали рішення, що наша територія вільна від грального бізнесу і від цих одноруких бандитів. Дивіться, таке вже було, мені здається, коли Тимошенко була прем'єр-міністром, так, ініціювали заборону грального бізнесу, дехто там був за це, і люди навіть сприймали це позитивно, але дуже багато пішло в тінь. Тобто, як він не зникне взагалі, як він має працювати у цій країні? Закон заборонить, він піде в тінь. Не буде ніякого прибутку. Знаєте, коли Тимошенко дійсно приймала це рішення, щоб ви знали, на уряді доповідав міністр охорони здоров'я, який чітко сказав, яка кількість людей в геометричній прогресії зростала, які хворіли на лудоманію. Це фактично люди залежні від грального бізнесу. Ви уявляєте собі, коли ваші діти зранку йдуть до школи, а ваш чоловік, в кавичках, мається на увазі ваш, він іде в 9 ранку в ломбар, щоб закласти останнє золото, щоб в 10 ранку піти в цей гральний заклад. Розумієте, це досить проблемне питання сьогодні для тих, хто не розуміє, що таке залежність від лудоманії і азартних ігор. Тому Тимошенко саме прийняв рішення про заборону. Друге, звичайно, правоохоронні... Це турбота про психічне здоров'я нації. Взагалі про здоров'я нації, так. Друге, звичайно, це правоохоронна система. Якщо є заборона, то, будь ласка, займайтеся тим, що забороняйте і закривайте, щоб у нас підпільно не працювали ці однорукі бандити. А тепер з приводу того, як має діяти система цих гральних бізнесів і закладів. Я вам приведу приклад Сполучені Штати Америки. Наприклад, в штаті Невада є територія, куди фактично весь світ з'їжджається, де знаходяться всі гральні заклади. В штаті Нью-Йорк є Атланта. Це місто, фактично, куди теж всі з'їжджаються. Це на Восточному побережжі, коли всі з'їжджаються задля того, щоб пограти
ну, в цих відповідних гральних закладах. Ви за те, щоб існували там певні зони, куди можна... Це мають бути відповідні правила, розумієте? Це мають бути відповідні готелі, не трьохзіркові, тому що воно всі, а, скажімо, готелі, які, знаходяться на узбережжі там Чорного моря, наприклад, Херсонська, Миколаївська, Одеська, виключно на узбережжі. Якщо ти хочеш поїхати пограти, ти їдеш туди, ти знаходишся в відповідній території, розумієте? Діти тебе не бачать. Ти ці казино виключно від, ну, на визначеній території і так далі. Потрібно було зробити правила. Влада не зробила правила, вона цих одноруких бандитів тепер буде сувати в усіх закладах, яких тільки можливо. І мало того, вони лотерею вивели. Ну, там мова йшла про 3-4 п'ятизіркові готелі. А покажіть, будь ласка, в Дніпрі в кількості, скільки всього готелів і скільки під це підпадає 3-4-5. Більшість готелів тризіркові в нормальних містах, більшість, які хочуть надати нормальний сервіс. Тобто це означає, що в більшості готелів це буде знаходитись в усіх містах. Друге, вони не дали органам місцевого самоврядування приймати рішення. Ви знаєте, що орган місцевого самоврядування міг заблокувати ліцензію, наприклад, видачу на відповідній території. Ну, не хочуть, наприклад, люди в Кам'янському, щоб у них були гральні заклади. Ну, їх же не будуть зобов'язувати громаду там обов'язково відкривати казино у себе на території. Ні, влада видає ліцензію, і інвестор може відкрити будь-де. І влада буде позбавлена місцевої можливості забороняти гральний бізнес. І це вони прописали законом. Раніше було так, що ця ліцензія видавалася тільки за погодженням з органами місцевої влади. Угу. Тобто місцева влада вирішила, що дійсно нам потрібен ці казино, центральний орган видав ліцензію, і інвестор почав будувати відповідні заклади. Тепер вони позбавили місцеву владу впливу на ті ліцензії, які будуть видаватися виключно корупційним шляхом і незрозуміло кому. Тобто це означає, що у нас можуть з'явитися гральні заклади, і мер не буде впливати, міський голова і міська влада не буде впливати на їхню кількість. Ну, неможливо так працювати. Кожна територія по децентралізації має відповідати перед своїми громадянами фактично за благополуччя цієї території. І вони мали мати, місцеві органи влади, вплив безпосередньо на видачу відповідних ліцензій. Мало того, кому? Чи це просто люди, які однорукі бандити, чи, можливо, прийдуть сюди реальні інвестори, які там побудують на якихось там островах Дніпра дійсно якісь гральні класні казино. Розумієте, місцева влада мала на це впливати. Центральна влада забрала. Це означає, що центральна влада не думає про людей, вони виключно думають, як збагатитися або наповнити там бюджет за рахунок видачі ліцензій. І їм байдуже здоров'я українців і української нації. Ви подали до суду. Що, яке рішення очікуєте? Це можливо, щоб його відмінили? Або я не знаю, який результат. Ну, я вам скажу так, ви знаєте, коли в 2016 році, 16-му, уряд Гройсмана підняв тариф, пам'ятаєте, до 6900. Тимошенко разом з командою, з нами, ми звернулися до суду. Ми судилися 3 роки. 3 інстанції судів ми пройшли. Нарешті ми виграли цей суд. І ми можемо сказати, що тоді уряд Гройсмана прийняв незаконне рішення, не аргументоване щодо підвищення тарифів. Тому що реальний тариф тоді був біля 4000 гривень. Все. Так. Далі ми віддали виконавчу службу. Що потрібно тепер було зробити? Потрібно було, щоб виконавча служба забрала кошти в ті, які вони на дивіденди платять з Нафтогазу, 78 мільярдів, і повернула українцям, які переплатили за газ. Повернула через субсидії, там, я не знаю, через дотації і так далі, і так далі. Що робиться? Влада, виконавча служба нічого не робить задля того, щоб виконати рішення суду. Звичайно, ми розуміємо, що навіть якщо буде справедливе рішення суду, ніхто його не буде виконувати, поки ця влада сидить. Але я думаю, що коли влада зміниться, всі ці рішення піднімуться і знову буде встановлена справедливість. Ну, за 3 роки тут що будуть батьківщина завжди за справедливість. Ну, не так все швидко три будується. 3 роки, там 4-2. Не так все швидко будується, але ж давайте не забувати, що, можливо, будуть і перевибори Верховної Ради. І люди мають чітко розуміти тепер, кого вони приводять до влади. Бо людей привели врємінщиков, які ні за що не відповідають. Вони завтра не будуть депутатами, але голосують за всю цю, вибачте, за всі ці новації в кавичках, які точно не потрібні сьогодні українському суспільству. Так, що потрібно українському суспільству, за вашою думкою? Ви подали законопроект, який передбачає виведення податків з тіні, так? Правильно я кажу? Анонсували такий законопроект. Що це за документи, які зміни він передбачає?
Немножко не так. Це взагалі моя концепція, щоб виводити людей, які не сплачують податки, через відповідні стимули виводити їх на, ну скажімо, в легальне поле. Ну от я вам приведу приклад. Ну це документ, це законопроект. Я вам приведу приклад. В Сполучених Штатах Америки, наприклад, якщо у вас квартира там, ну чи будинок 100 квадратів, ви платите один податок на нерухомість. Так. По квадратному певного розміру. Так. Якщо у вас 2000 квадратів, ви платите інший податок. Якщо у вас будинок більше чи менше? Більше, тобто він йде по зростаючій. Так. Якщо ви отримуєте до 100 тисяч гривень заробітну плату, ви сплачуєте 18% образно ПДФО. Угу, так. Якщо ви отримуєте до мільйона заробітну плату, ви сплачуєте там вже 25% ПДФО. Тобто має бути диференційована система. Чим бідніша людина, вона має сплачувати менше податків. Чим людина стає багатшою, у неї з'являються можливості, тим більше податків вона має сплачувати. Тобто і головне, це реформа податкового навантаження? Це звичайно. І це я про не зареєстрував законопроект. Я взагалі розповів про концепцію. Ну, на прикладі тих одноосібників. От у нас сьогодні 4,5 мільйони одноосібних господарств. Вони не сплачують податки і ці люди не мають пенсії. Я зробив зміни до закону України разом з командою «Батьківщини», де ми запропонували їм зареєструватися офіційно і стати сімейним фермером. Держава 10 років за тебе сплачує єдиний соціальний внесок в пенсійний фонд. Раз. Дає тобі статус сільгосптоваровиробника. Два. 10 років до тебе не приходять перевіряючі органи. Три. І ти тільки по електронній пошті здаєш на протязі там 3 років повністю свою податкову декларацію. 4. Скажіть, будь ласка, що поганого, якщо навіть держава за тебе сплачує відповідні податки на першому етапі. Ну, тобто там йде 90% перший рік, 80% другий і так далі, і так далі, і так далі. Це стимул. Через стимули 4,5 мільйони людей можуть вийти безпосередньо в легальне поле. Я хочу вам нагадати, у нас всього зайнятих людей, які сплачують податки, чуть більше 9,5 мільйонів. Пенсіонерів за 11. І це 4 мільйони людей, там пусть кожен п'ятий з них вийде, це мільйон робочих місць, мільйон платників податків і мільйон людей, які можуть на сезонні роботи офіційно брати людей, сплачуючи за них податків. Це збільшення бюджету, це пенсії людей, які будуть безпосередньо реєструватися як сімейна ферма. А для нас з вами що це? Це якісна і безпечна продукція. Ну, це тобто концепція вона буде проти... поки що. Це так? Не концепція. Це вже є документ. Є зміни до податкового законодавства, яке «Батьківщина» зробила. І ми зробили четверту групу оподаткування «Б» саме для сімейних фермерів. Але держава зараз має проводити інформаційну політику, щоб ці люди не сиділи в тіні, а виходили і отримували відповідні стимули від держави, починаючи те, що я сказав, по сплаті податків і закінчуючи, ну, напевно, там бюджетною підтримкою, як це робиться в будь-якій країні світу. Не Косюку чи іншим великим латифундистам по 1,5 мільярда давати, а безпосередньо по 50, по 100 тисяч гривень в кожну сімейну ферму, щоб вони купили нові доїльні апарати, нове холодильне обладнання і так далі, і так далі. Це є державна політика. Саме таку державну політику завжди переслідувала «Батьківщина», і саме такі законопроекти ми завжди реєстрували і проводили в залі Верховної Ради України. Зміни є, але вони не працюють, тому що вони люди про них не знають. Вони працюють, так? Просто немає інформаційного, скажімо, непевної політики, щоб пояснити тим людям, для яких це зроблено, щоб вони переходили в легальну систему, в легальне поле щодо, ну, відповідного оподаткування. Просто люди, звичайно, мало знають, які закони приймаються в Верховній Раді України. Ви також маєте проводити інформаційну політику. Бачите, зараз розповідаєте. Вже буду саме для цього ми ходимо по ефірам, щоб розказати, чим ми займаємось, які законопроекти і які наші стратегічні бачення. Давайте про тему карантину зараз поговоримо. Вона існує, вона нікуди не дівається. Статистика, на жаль, сумна. Цифри ростуть. Як ви вважаєте, дії влади з цього приводу, вони є певними, добрими? Я вам скажу, якщо ми побачимо, що робить центральна влада, в принципі, вони вже зробили, скажімо, розділення на певні зони, тобто зоні з більшим ризиком, з меншим ризиком, де саме будуть відбуватися ці спалахи. Вони готують лікарні першої черги, другої черги, щоб хватало койко, ліжка і так далі.
Але тут система має працювати разом з людьми. Тобто люди мають знати рекомендації охорони здоров'я, Всесвітньої організації охорони здоров'я чи нашого міністерства. І виключно по цим рекомендаціям зараз жити. Роботодавці мають забезпечувати безпосередньо, щоб виконання цих рекомендацій було обов'язковим на їхній території. То ли в підприємстві, то ли на заводі, то ли на заправочній станції, то ли, вибачте, в магазині і так далі, і так далі. Тоді що у нас буде? Роботодавці, підприємці, місцева влада і центральна, всі будуть працювати над тим, щоб всі ці рекомендації, слідкувати за тим, щоб ці рекомендації виконували. І люди мають бути з розумінням того, що цей вірус передається саме через спілкування і саме через, спілкування через людей, контакт. Через контакт так, з людьми, так. Точно. Тому і люди мають свідомі бути того, що потрібно зараз це, інакше за ними стоять їхні батьки, діти, родичі і так далі, і так далі. І саме головне, країна не готова і не буде готова, якщо будуть великі спалахи. У нас немає стільки можливостей медичних і койка-ліжк, щоб вилікувати всіх тих, які будуть хворіти на коронавірус. Тому це має бути суспільне таке от розуміння людей, свідомо виконувати ті рекомендації, які є, і робити менше контактів. І, звичайно, це дезінфекція, маски в містах, де багато є скупчення людей. Тому я тут думаю, що не допрацьовує більше місцева влада, точно. І нема свідомості людей у роботодавців і у тих, хто фактично споживає або купляє, нема свідомості того, що це дійсно хвороба, яка поширюється і іде у нас постійне зростання захворювання на тих, хто захворів на коронавірус. Тому без всієї цієї складової ми не зможемо говорити про ефективну нашу боротьбу з цією пандемією. Так, з цим зрозуміло. Ви керівник, давайте про вибори, ви керівник штабу від Батьківщини по нашій області, так? А що можете сказати про команду, яка йтиме на місцеві вибори в нашій області? Ви знаєте, я скажу так, що ви побачите не просто оновлену команду, ви побачите сильну і досвідчену команду. У нас пойдуть сильні кандидати в міські голови. Депутати місцевих рад у нас будуть впливові і сильні на відповідні свої території. Я думаю, що ми побачимо з вами, що Батьківщина на окремих територіях візьме 30, 40, 50 і 70%. Я вам приведу приклад. Об'єднана територіальна громада Перещепінська. Це цілий район, піврайону Новомосковського. Так. І на минулих виборах, це було 2 роки тому, Батьківщина там взяла 31% саме по списку. Чому? Тому що змінилося виборче законодавство. І коли раніше люди купляли місце у списку партії, то зараз навпаки. Партії зацікавлені з тим, щоб взяти якомога більше сильних, досвідчених людей, які через платформу певної політичної сили зможуть себе проагітувати, показати, які вони сильні, і залучити до голосування, відповідно, на підтримку людей. Тому я вам скажу, що ми сьогодні в активному переговорному процесі, але повірте, і в Дніпрі, і в Кривому Розі, і в Кам'янському, в великих містах, ми точно проходимо не то, що 5-7%, а в сільських територіях, я боюсь, у нас будуть результати за 30 в багатьох територіях, тому що всі знають наших впливових людей, наших фермерів, керівників господарств, підприємств, які сьогодні згодились іти саме через Батьківщину. Тому я тут мушу лише одне сказати, поки хто хоче приєднуватися до команди Батьківщина, приєднуйтесь в відповідних своїх територіях, приходьте в партійні організації, якщо там є проблеми, телефонуйте в обласний штаб, і ми, звичайно, будемо знаходити можливості для кожного впливово сильну людину, щоб вони змогли себе реалізувати через платформу Батьківщини. Тобто процес зараз триває, ви команду ще формуєте, так? Всі партії формують команду. Я думаю, що виборчий процес розпочнеться, я знаю, 6 вересня. До 6 будуть виключно переговорні процеси, формування команд, формування людей, які будуть агітатори, людей, які будуть займатися на дільничних виборчих комісіях, людей, які будуть займатися, друком відповідно або розробка відповідних
макетів, там листівок, там інших, так, підготовка, технологій і так далі, так далі. Тобто це оргові всі речі, в тому числі і формування списків, це теж оргові речі, хто на якому місці, хто більш впливовий. Це соцопроси відповідні, це опитування відповідні. До речі, потім... на сьогодні, хто конкуренти партії, які конкуренти ваші? Я розумію, що не всі ще оголосили, не всі кандидатури ще відомі від певних політичних сил, їх вже багато. Кого вважаєте на сьогодні? Я вам скажу так, що на місцевих виборах конкуренція – це тільки серед людей. Там немає діалогії на місцевих виборах. Ідуть люди, які хочуть щось зробити для благополуччя відповідного двору, території, села, району. І я вам скажу так, що коли ми проаналізуємо списки реальних кандидатів, які будуть видвигатися від певних політичних сил, тоді ми можемо сказати, хто реальний конкурент на певній території. Ну, наприклад, ми чітко розуміємо, що в Кам'янському у нас точний буде конкурент – це партія Бджола, це мера. Ми ж чітко розуміємо. В Дніпрі, наприклад, ми чітко розуміємо, це дві політичні сили, які можуть стати конкуренцією – це партія мера і партія, скажімо, у якої є рейтинг, і туди намагаєтесь потрапити всі там сильні люди, тому що вони думають, що на цій платформі вони стануть владою і так далі, і так далі. Ну, це ще дві політичні йдуть на бренд, сили. Ви вважаєте. Да, треба дивитися на особистості. А я думаю, що потрібно кожній людині, кожному кандидату, який хоче йти, дивитися на той список і людей, чи є ці люди ресурсні, мається на увазі, чи можуть вони за собою повести людський ресурс. Якщо це просто фунти або зеленої кнопочки, нічого в цій партії, мається на увазі, ніякої конкуренції ця партія не складе сильним політсилам, які склали по-іншому свої виборчі списки. Я впевнений в тому, що Батьківщина максимально робить так, щоб у нас були залучені сильні, впливові і ресурсні люди, за якими підуть голоси мешканців певних територій. Я зараз задам питання наостанок, ми вже завершуємо. Я так розумію, ви будете ще у нас у студії, там до виборів, так? Змінять місцеві вибори ситуацію? Я думаю, що ця думка може мінятися, тому спитаю вас зараз, а потім спитаю ще раз і порівняю. Я впевнений в тому, що місцева рада, наприклад, міста Дніпра, вона не буде підконтрольна міському голові, який, ймовірно, і залишиться. Але скажу так, що війна між мером і міською радою нікому не потрібна. І нікому не потрібен мер, який вже займається великою політикою, який займається формуванням проукраїнської партії, який займається вже формуванням ідеології відповідної політичної сили, який пішов в політику. Такого міського голову потрібно відпустити в політику. Хай він себе поїде і проявить серед мешканців, серед усіх, скажімо, мешканців України. У нас так же само робив Гройсман, коли пішов, набрав 3,5%. І інші політики, які переходять вже із статусу, скажімо, господарника або міського голови. Це господарник. Це людина, яка займається дорогами, освітленнями, якісними освітніми мають займатися послугами, транспортною інфраструктурою, метро, усіма. Але коли ти вже виходиш в політику, ти вже зовсім по-іншому дивишся, в тому числі і на своє робоче місце. І я боюсь, що дніпряни тільки втратять, коли вони оберуть саме політика на на посаду міського голови. Тому потрібно відпустити і спокійно проголосувати за відповідні політичні сили, які будуть підтримувати, кандидатів, які дійсно будуть, або партії, які дійсно будуть вести господарників до місцевої влади. Я тільки хочу одне, щоб люди зрозуміли, все залежить від їхнього вибору. Це залежало, коли були вибори президента. Від них. Завжди залежить. Плачуть, не плачуть, але це від них залежить. Коли були вибори Верховної Ради. І якість тих депутатів, які сьогодні є, це виключно відповідальність людей, які проголосували. Це ж саме буде і відповідальність людей, які будуть голосувати за місцеві партії і за міського голову. Тому логічно людей, які займаються політикою, потрібно відпустити в політику, а виключно зайнятися, обирати тих, які будуть займатися відповідним господарством і приводити до ладу всю інфраструктуру, яка є в наших містах. Добре, на цьому поставимо крапку. Дякую. Послухаємо вам вас пізніше. Я сподіваюся, будете ще у нас у студії. Дякую за запрошення. Ще раз дякую нашому гостю, народний депутат від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», заступник керівника партії Вадим Івченко був у нашій студії. Я дякую за увагу. Залишайтеся на 9-му каналі. До зустрічі.